Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 27 травня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Вагнерівці все ж таки частково почали виходити з Бахмуту, і з цим пов'язане зниження інтенсивності наступальних дій ворога. Однак в Раді нацбезпеки та оборони України запевняють, що наразі бойовики просто передислоковуються на три інших напрямки на окупованих територіях, а не виходять повністю з України. В той же час в Інституті вивчення війни запевняють, що переміщення вагнерівців створює великі проблеми для окупаційної армії, тому що для них є ризик оточення в Бахмуті. В той же час росіяни намагаються створити провокацію на Запорізькій атомній електростанції, аби створити прецедент, який вимагатиме міжнародного розслідування. Ну, що, звісно, призведе до зниження бойових дій, тим самим перешкоджаючи українському контрнаступу. Окремо в Білорусі оголосили про завершення домовленості про розміщення російської ядерної зброї, що також за задумом Кремля має зупинити наш наступ. Ну і от на цьому тлі Кремль намагається тиснути на Захід, аби той підштовхнув Україну до переговорів. Хоча сам Кремль знову висуває абсолютно неприйнятні і абсурдні вимоги для закінчення цієї війни. Разом з тим, в РНБО запевнили, що Україна готова до великого наступу, який може розпочатися будь-якої миті. В той же час на самій Росії загадково вибухають нафтові об'єкти. На російські добровольці з РДК та Легіону Свободи Росії досі перебувають на території Білгородської області. Тому докладніше про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Отже, Росія знову намагається тиснути на Україну, аби ми погодилися на капітулянські переговори. Зокрема, для цього Кремль задіює як провокації на фронті, так і тиск на західних політиків. Ну і, звісно, Кремль знову намагається грати м'язами і висуває неприйнятні для України вимоги. Однак, така от поведінка Кремля, вона зумовлена реальною ситуацією на фронті, яка точно не на їх користь. Тому що сьогодні, схоже, що російські наступальні дії досягли свого апогею, ну а Збройні Сили України готують власний контрнаступ, отже, для ворожої армії все може закінчитися дуже погано. Однак, от давайте про все по черзі, зокрема, почнемо з ситуації на фронті. Тож, за даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, у Бахмуті і на флангах від міста наразі немає активних боїв. За її словами, на бахмутському напрямку ворог минулої доби безуспішно намагався наступати, але в цілому наступальна активність сильно знижена. Втім, таке зниження активності може бути небезпечним, адже ворог наразі намагається перегрупуватися і провести певну ротацію в Бахмуті, ну і прикриває всі ці процеси посиленими артилерійськими обстрілами наших позицій. Ворогом зроблено ставку на завдання авіаційних ударів та інтенсивних артилерійських обстрілів. Вчора і сьогодні там немає активних боїв ні в місті, ні на флангах. Натомість ворог активно обстрілює околиці міста та підступи до нього. Ми міцно тримаємо зайняті раніше панівні висоти на півночі та півдні від Бахмута. Водночас просування протягом вчора і сьогодні призупинено з метою виконання інших задач. Зниження наступальної активності ворога обумовлено тим, що проводиться заміна та перегрупування військ. Ворог намагається посилити власні спроможності. Загалом же, за даними Ганни Маляр, епіцентр бойових дій залишається на сході. Ворог веде обмежені наступальні дії на шести напрямках – Куп'янському, Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському та Бахмутському. В загальному підсумку бойових дій на сході станом на зараз ворогу не вдається просуватися вглиб нашої території. Разом з тим, по всіх напрямках ворог здійснює артилерійські обстріли та авіаційні удари, на які робить ставку там, де от знижується інтенсивність боїв. Тобто, схоже, що ворог дійсно намагається дещо посилити свої оборонні спроможності, ну, але прикриває всі ці процеси артилерійським вогнем і авіаційними атаками. Якщо говорити конкретно за Бахмут, то там ворог дійсно намагається провести певну ротацію. Зокрема, за словами секретаря РНБО Олексія Данілова,
частина найманців ПВК «Вагнера» і справді виходить з міста Бахмут. Однак говорити про їх повний вихід з України не варто. А Данілов запевняє, що після перегрупування вони продовжують воювати, але в інших трьох місцях. Натомість на їх місце в Бахмуті наразі намагаються перекидати звичайні російські підрозділи регулярної армії. І от подібну оцінку виходу вагнерівців з Бахмута дають і в британській розвідці. Там кажуть, що найманці можуть продовжити наступальні операції на Донбасі, коли відновлять свої сили. Британська розвідка нагадує, що 25 травня ватажок бойовиків Вагнера Пригожин заявив, що розпочато виведення його сил із Бахмута і розпочата передача позицій так званому Міністерству оборони Росії, яка триватиме до 1 червня цього року. А в той же час в розвідці допускають, що наразі в Бахмут заводять інших бойовиків, так званої ДНР, ну аби ті проводили зачистку захоплених районів міста. В той же час в британській розвідці звертають увагу, що останніми тижнями частини 31-ї бригади повітряно-десантних військ Росії дійсно перемістилися з району Сватове-Кремінна для підсилення флангів Бахмута. Однак таке підсилення поки що жодного результату для окупантів не дало. Українські сили зайняли 20 квадратних кілометрів на флангах Бахмута станом на 16 травня 2023 року. Ротація сил Вагнера, ймовірно, триватиме контрольованими фазами, щоб запобігти обвалу в осередках навколо Бахмута. Незважаючи на триваючу ворожнечу Пригожина з Міноборони Росії, бойовики Вагнера, ймовірно, будуть використані для подальших наступальних операцій на Донбасі після відновлення своїх сил. Разом з тим, спікер східного групування військ ЗСУ Сергій Череватий додає, що заява ватажка бойовиків Вагнера Пригожина про вихід найманців з Бахмуту сухою мовою, каже, є латентною капітуляцією. За його словами, потужні удари ЗСУ і регулярні втрати ворога призвели до зменшення активності останнього. Ну, а ще Череватий додає, що в командуванні ЗСУ ще 2 місяці тому прогнозували, що якщо збережеться отака динаміка втрат, і ворог не зможе знайти джерело поповнення особового складу, то він буде розбитий, що зараз якраз і спостерігається. Отже, Пригожин банально намагається зберегти залишки своєї ПВК, оскільки він розуміє, що декілька тижнів на бахмутському напрямку можуть просто припинити існування його організації. Однак, в Інституті вивчення війни додають, що продовження успішних контратак Сил оборони України на флангах Бахмуту може ускладнити російську операцію щодо зміни вагнерівців у Бахмуті. Наразі аналітики запевняють, що ЗСУ просунулися в 2 ключових районах – в районі Оріхово-Васильівки та в районі Кліщіївки – і, можливо, навіть перетнули канал Сіверського Дінця, що створює загрозу оточення російських військ. Отже, аналітики Інституту вивчення війни приходять до висновку, що російським силам може бути дуже важко провести деблокування бойовиків Вагнера в Бахмуті, і все це відбувається через постійні контратаки Збройних сил України. Відповідно, та вся ротація, вона м'яко і гладко точно не проходитиме. Отже, аналітики певні, що Збройні сили України повністю перехопили вже ініціативу на полі бою, і тепер саме Україна диктує подальші сценарії бойових дій в цьому районі. Зниження темпів російських наступальних операцій у районі Бахмута та повідомлення про продовження операції з надання допомоги на місці, ймовірно, ще більше дають українським силам у цьому районі ініціативу розпочати нову фазу операції навколо міста, якщо вони того забажають. Разом з тим, ворог, схоже, готується до оборони ще й на Луганщині і на Харківщині. Зокрема, за даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, російські війська намагаються захопити позиції на Куп'янському напрямку для спроб подальших наступальних дій, однак безуспішно.
Ну, от навколо Кремінної ворог навіть брав 24-годинну тактичну паузу для того, аби привести до ладу свої налякані війська. І не дарма. За даними Генштабу ЗСУ, біля Сватового Луганської області 20 мобілізованих росіян дезертирували, викравши КАМАЗ. А в Генштабі зазначили, що втікачі були колишніми ув'язненими, і після мобілізації вони пройшли прискорену підготовку і їх кинули для посилення підрозділу, який знаходиться якраз на лінії Сватова-Кремінна. А так от вони вкрали КАМАЗ і разом зі зброєю кудись зникли. І от на цей час місце їх перебування не встановлено, і окупанти продовжують їх шукати. Ну і, схоже, чим ближче наш контрнаступ, тим таких випадків буде лише більше. За словами секретаря РНБО Олексія Данілова, Україна готова розпочати вже контрнаступ для звільнення своїх територій від окупаційних військ. І, як каже Олексій Данілов, це може статися будь-якої миті. Але додає, що ми не маємо права на помилку, тому наразі проводимо ретельну підготовку. В Україні немає права на помилку щодо цього рішення, оскільки це історична можливість, яку ми не можемо втратити. ЗСУ почнуть наступ, коли командири розрахують, що ми можемо отримати найкращий результат на цьому етапі війни. Контрнаступ може статися завтра, післязавтра чи через тиждень. Було б дивно, якби я назвав дати початку тих чи інших подій. Так не можна. Перед нашою країною стоїть дуже відповідальне завдання, і ми розуміємо, що не маємо права на помилку. Ну і крім того, секретар Ради нацбезпеки та оборони відкинув припущення про те, що контрнаступ вже почався, заявивши, що знищення російських центрів управління та російської військової техніки було завданням Збройних сил України з 24 лютого минулого року. Мовляв, на цій війні у нас немає вихідних, тож всі ці повідомлення про те, що нібито контрнаступ вже розпочався, вони є все ж таки хибними. А тим не менш, знищення ворожих тилів, воно лише наближає наш наступ. Зокрема, в останні дні почастішали вибухи в окупованому Бердянську. І от в селі Новопетрівка Бердянського району сьогодні прилетіло по базах відпочинку, де розміщувався особовий склад військ окупанта. А про це, зокрема, повідомив заступник голови Бердянської райради Віктор Дудукалов. І, зокрема, мова йде про базу відпочинку «Хімік», куди росіяни дійсно навезли дуже багато окупантів. І тут є ще одна, напевно, більш цікава деталь, тому що буквально вчора ввечері стало відомо про те, що Росія переміщує свої військові сили і підкріплення якраз таки в напрямку Бердянську і на узбережжя Маріупольського району. Зокрема, там було помічено пересування мотопіхотної техніки, живої сили і системи ППО «Панцер». Окрім цього, в бік Криму на узбережжя по лінії Урзуф-Ялта було завезено нових мобілізованих. І от вже після цієї інформації на ранок, от в той район, щось таке прилетіло і щось таке вибухнуло. Тому Сили оборони України активно нищать ворога в його тилу. І це ще не все щодо Бердянську, тому що пізніше, вже от буквально там, близько 17-ї години, стало відомо, що в окупованому Бердянську вдруге за день пролунали вибухи над окупаційним виконкомом. Здіймається дим і, ймовірно, багато російських військових знищено. Ну, принаймні, про це от повідомляють місцеві ЗМІ. І, як повідомляється, приліт був на територію заводу «Азовкабель». А у свою чергу Бердянська міська військова адміністрація підтвердила ураження позицій окупантів, і там пишуть, що щодо останньої бавовни. Так, наші воїни влучили по позиціях росіян в Бердянську, дуже багато окупантів стали 200-ми. Тобто Бердянськ, ще раз підкреслю, вчора буквально стало відомо, що там є якесь велике переміщення ворога, сьогодні він там знищується. Ну і крім того, знаєте, що дуже часто почало вибухати і на самій Росії, причому характер ударів вказує на те, що хтось дуже сильно заважає окупантам переміщуватися в бік України. Зокрема, сьогодні зранку в Псковській області Росії заявили про атаку двох безпілотників.
І от місцеві чиновники повідомили, що внаслідок вибуху пошкоджено адміністративну будівлю нафтопроводу. За кілька годин після цього про атаку так само безпілотників на нафтопереробний завод повідомили в Тверській області Росії. Ну, як інформують в мережі, безпілотники нібито прилетіли на станцію неподалік села Єрохіно, яке обслуговує нафтопровід «Дружба». В той же час в українській розвідці розповіли, що представники добровольчих підрозділів російських добровольчий корпус і Легіон Свободи Росії продовжують перебувати на території Білгородської області Росії. Про це, зокрема, заявив офіційний представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. І за його словами, російські добровольці розглядають своєю задачею звільнення Білгородської області і Росії загалом від режиму російського диктатора Путіна. Ну і далі Андрій Юсов запевняє, що російські чиновники дуже сильно бояться цього руху. І, за даними нашої розвідки, низка населених пунктів у Білгородській області вже не контролюється Кремлем. А повстання продовжується і набирає обертів та масштабів. Тож в ГУР додають, що з деяких населених пунктів Білгородщини місцеві чинуші просто втекли. Є кілька селищ на прикордонні, з яких фактично пішла російська влада. В принципі, там зараз немає влади жодної. Поки що серйозних зіткнень і боїв російських повстанців у Білгородській області та регулярними військами немає. Їх ми побачимо пізніше, оскільки російський диктатор Путін поки що тримає основні сили ВРРФ в Україні як окупаційний контингент. Операції РДК та ЛСР показали всьому світу, що король голий, кремлівський режим виснажений і не може організувати захист своїх кордонів. А тим часом повстання тільки набирає обертів та масштабів. Ну, от розуміючи все своє положення, Кремль намагається влаштувати провокації з метою заморожування війни. Напередодні Головне управління розвідки попередили, схожу, масштабну провокацію росіян на Запорізькій АЕС. Зокрема, вчора ввечері в ГУР розповіли, що окупанти збираються зробити імітацію удару по об'єктах Запорізької атомної електростанції. Ну і надалі звинуватити в цьому, звісно, Україну. Після чого буде оголошено про витік радіоактивних речовин. І це має стати приводом для міжнародної спільноти розпочати розслідування і, відповідно, змусити Україну припинити бойові дії, принаймні, в цьому районі. Втім, на жаль, але вже в день, сьогодні, в українській розвідці повідомили про перехоплення розмов окупантів, яких йдеться про скидання в районі Запорізької АЕС хімічної зброї. Втім, це ще не всі ядерні погрози. Зокрема, нагадаю, що 25 травня міністри оборони Росії та Білорусі остаточно підписали документ про розміщення російської ядерної зброї на білоруській території. Причому Білорусь взагалі не матиме жодного права голосу в разі використання цієї зброї. Чому? Тому що весь контроль за прийняттям рішень залишається виключно за Москвою. Перед цим в Мінську і Москві розповідали, що Білорусь вже отримала ракетний комплекс «Іскандер-М», який здатний використовувати ракети з ядерним зарядом. Ну, а ще раніше хизувалися тим, що нібито білоруські літаки вже також переобладнані. Ну, і от сьогодні в країнах Європейського Союзу вже заявили, що цей крок з боку Росії – це чергове залякування України та світу. Голова євродипломатії Жозеп Борель заявив, що переміщення ядерної зброї суперечить зобов'язанням, які Росія взяла на себе в рамках Будапештського меморандуму, згідно з яким Білорусь ліквідувала усю ядерну зброю зі своєї території. Ну, а також це суперечить спільній заяві лідерів п'яти ядерних держав від 3 січня, буквально 2022 року, про те, що ядерна війна не може бути виграна і ніколи не повинна вестися. Ми закликаємо Росію дотримуватися своїх зобов'язань. Ми закликаємо білоруську владу негайно припинити підтримку агресивної війни Росії проти України та скасувати рішення, які можуть лише сприяти зростанню напруженості в регіоні та підривати суверенітет Білорусі. Будь-яка спроба подальшої ескалації ситуації зустріне жорстку та злагоджену реакцію.
Отже, очевидно, що Росія знову намагається ескалувати ситуацію до того рівня, коли Захід, на її думку, почне тиснути на Україну для проведення переговорів із Москвою. Наприклад, сьогодні заступник міністра закордонних справ Росії Міхаїл Галузін раптом озвучив російські вимоги для завершення війни. Так от, за цією схибленою логікою Кремля, для завершення війни необхідно, щоби Україна припинила бойові дії, а Захід – постачання зброї. Україна має відмовитися від вступу в Європейський Союз і НАТО. Україна має повернутися до нейтрального позаблокового статусу і закріпити це в Конституції. Україна має визнати так звані нові територіальні реалії. Україна має захищати права російськомовних громадян і так далі. І я нагадаю, така от зухвала заява Кремля, вона з'явилася після візитів китайського спецпредставника Лі Хуея до Києва, низки європейських столиць і, зрештою, вчора до Москви. Тому аналітики припускають, що Кремль знову намагається через посередників і залякування якось вплинути на позицію Заходу. Однак в офісі президента України сьогодні доволі чітко заявили, що такі от вимоги – це підтвердження фактичної недієздатності російського керівництва. Отже, Україна висуває власні вимоги, які полягають в тому, що Росія має вивести всі війська з України, визнати, що СРСР давно розпався і пострадянські країни взагалі-то мають увесь обсяг суверенітету. Росія має видати воєнних злочинців, Росія має закріпити зону демілітаризації на своїй території і скоротити наступальне озброєння, ядерний арсенал Росії має перейти, по суті, під контроль МАГАТЕ, Росія має виплатити репарації і відмовитися від арештованих в інших країнах російських активів на користь України. Втім, докладніше про все це я пропоную все ж таки поговорити з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко. З нами на зв'язку. Пане Олександре, радий вітати. Вітаю вас. То, на вашу думку, чому Росія саме зараз раптом вирішила вустами цього заступника міністра закордонних справ висунути ці нереалістичні вимоги щодо закінчення війни? На вашу думку, є якийсь привід? Чи це просто чергова маячня, яка не заслуговує на увагу? Вони вважають, що є привід, на їхню думку, який полягає в двох речах. Перше, це візит дійсно спецпредставника Китаю Лі Хуея з питань якраз, як вони це назвали, мирного врегулювання. І другий аспект, не забувайте, що зараз готується так званий африканський десант, можна це так назвати. Деякі лідери африканських країн збираються відвідати Москву і Київ, і для того, щоб запропонувати якісь там свої мирні ініціативи, які б полягали там в домовленостях політичних і інших. Тому я думаю, що саме під ці дві події Росія і висунула свої абсолютно неприйнятні для нас вимоги, які, в принципі, навіть не хочеться повторювати, тому що вони абсолютно є неприйнятними. І, власне кажучи, під це все вони вкотре вирішили нагадати. Розумієте, дуже ж як? Як Росія сприймає насправді візит африканських ось цих президентів? Вони це сприймають як їхня відповідь на Велику Сімку. Велика Сімка чітко задекларувала, що в своєму комюніке, що Росія має вивести війська, що Україна має відновити територіальну цілісність шляхом відновлення суверенітету на всіх зараз окупованих територіях, шляхом на вихід на міжнародно визнані кордони 1991 року і так далі. А Росія зараз намагається підготувати іншу якусь альтернативу, начебто, і сказати, що дивіться, мовляв, не все так просто, є і наші пропозиції, і є начебто ті, хто готовий виступити посередниками і хто навіть десь підтримує наші пропозиції. І тут пішли деякі заяви, знову ж таки, вони по колу. Коло дійових осіб, в принципі, відомо. Це певною мірою Китай, який намагається з одного боку начебто зіграти і таку нейтральну гру, а з іншого боку ми всі прекрасно розуміємо, що ця гра відверто спрямована на підігрування Росії. Хто б мені що не казав, але те, що вони говорять, те, що вони артикулюють, це чітко помітно, що це вони виходять виключно з проросійських інтересів, що для нас неприйнятно. Друге, Папа Римський, якого запитали про припинення війни, він сказав про те, що повернення Україні захоплених Росією територій – питання політичне.
Я згоден, це питання політичне певною мірою, тому що достатньо політичного рішення Путіна, і в принципі війська звідти можуть піти. От тільки таким чином це варто було б артикулювати, а не в загадковій формі, що це політично і можна вести перемовини. Включаються зараз знову ж таки африканські країни, про які я говорив. І от, власне, під це Росія вирішила вкотре вкинути в медійний простір ці свої пропозиції. Знаєте, ще щодо провокацій хотів запитати. В нашій розвідці сьогодні заявили, що Росія все ж таки почала реалізацію своєї провокації на Запорізькій АЕС із використанням хімічної зброї. Ну, за задумом окупантів, це нібито має зупинити наш контрнаступ. Але, на вашу думку, до чого реально така провокація може призвести? Ви знаєте, я взагалі що би хотів сказати, що мені дивна дещо позиція зараз світу, який досі щонайменше не заблокував активи Росатому і не запровадив жорсткі санкції. Ну чому я про це кажу? Тому що, от дивіться, є група людей, російських військових, які діють і виконують незаконні вказівки по продовженню війни проти України. Захопили АЕС. Надзвичайно важливий об'єкт з точки зору безпеки не тільки України, з точки зору безпеки всієї Європи. І, можливо, не тільки Європи, тому що це найбільше АЕС в країні, котре нагадує. І Україна робить від себе все залежне, що може. Звертається в МАГАТЕ, місія МАГАТЕ їде, закликає запровадити санкції, інформує, підтримує. Ну, тобто все залежне, що ми можемо в цій ситуації зробити, за умови окупації робиться. Але в той же час ми бачимо, що реакція міжнародного співтовариства, як на мене, не є в повній мірі зараз адекватна, тому що скільки зверталися про те, що необхідно запровадити жорсткі санкції конкретно проти Росатому, проти того, щоб їхні можливості були блоковані в світі, де вони там зараз будують або обслуговують АЕС, щоб вони не отримували активи. І це, можливо, би дещо там сколихнуло Росію, хоча б трошки притягнуло до відповідальності за це. Поряд з цим, я думаю, що не вичерпані далеко можливості щодо того, щоб якщо зараз не Україна туди поки що заходить, українські війська, то щоб там разом з МАГАТЕ з'явилася якась місія миротворча, міжнародна, яка б на цей час, поки недоокуповані території, поки триває війна, здійснювали просто охорону цього об'єкту, власне кажучи, від російських військ, від обстрілів і так далі, від будь-яких провокацій, тому що це в інтересах всієї світової безпеки. Цього, на жаль, не робиться. І до чого ми приходимо? Ми приходимо знову ж таки, що час від часу Росія, взявши в заручники величезний об'єкт з точки зору можливих небезпек, які вони можуть спричинити своїми необдуманими діями, зараз шантажує весь світ. Ми ж майже переконані маємо бути, що ці провокації, які зараз ідуть про те, що може бути застосована хімічна зброя, розпилятись з безпілотників, те, що ГУР дає в перехопленнях, чи інші можливі дії, які вони роблять, а вони вже не раз і обстрілювали самі приміщення АЕС, вони можуть призвести до катастрофи. І таким чином вони це будуть використовувати в передчутті, тим більше, українського наступу, як, знаєте, такий собі елемент тиску і шантажу. Ми це вже неодноразово проходили. Але при цьому, що мені здається, що міжнародним співтовариством не в повній мірі зроблені висновки щодо цього. І все-таки сподіваюся, що ось ця ситуація, зараз вона послужить до того, щоб Захід діяв жорсткіше по відношенню і до Росатому, і не тільки до Росатому. Пане Олександре, але є ще одна така ядерна провокація. Це має на увазі переміщення ядерної зброї до Білорусі. Напередодні тут Лукашенко вже хизувався в Москві, що вони там підписали документи, що вже крапку поставлено, вже точно буде переміщено. Але якщо дивитися реалістично, от спираючись на ту реакцію Заходу, яку ми зараз бачимо, які загрози оце переміщення ядерної зброї реально несе Україні та Європі? Несе потенційно, можливо, навіть Європі дещо більше, тому що я хочу нагадати, що не один раунд навчань Запад, які проводилися спільні російсько-білоруські на території Білорусі за попередні кілька років, вони передбачали, зокрема, і моделювання нанесення ударів по країнам Європи, а там входили деякі країни, як Польща, навіть деякі скандинавські країни, і навіть, можливо, потенційно Німеччина. І моделювалися застосування
тактичної ядерної зброї, якраз території Білорусі. Вони це відпрацьовували на навчання. Про застосування проти України інформації не було. Зрозуміло, зараз ситуація змінилася, і зараз це і для нас не можна зняти ризиків остаточно. Але враховуючи, що навчання з запуском на Захід вони були, тому для них це досить серйозні загрози. Які можливі кроки, крім політичних засуджень і того, що ми вже чуємо заяв? Я бачу, що найменше 2-3 кроки, які вже можна було б реалізувати, які стосуються і нашої безпеки, і стосуються безпеки Європи. Що я маю на увазі? Перше, тут уже питання того, і ми повинні це піднімати, що Україні потрібен протиракетний щит, так звана ядерна парасолька НАТО, яка є і гарантує їм безпеку. Це передбачає насичення України системами протиповітряної і протиракетної оборони на такому рівні, аби гарантувати відбиття будь-яких атак. Ми вже маємо в цьому хороші прецеденти, відомі з патріотами, сам ті і так далі. Тобто це вже не є чимось надзвичайним. Друге, як елемент стримування, я майже переконаний, що Польща зараз може продовжувати наполягати на тому, щоб американська ядерна зброя базувалася в Польщі. Відповідно, вона була в управлінні Сполучених Штатів, але як елемент стримування. Крім того, потрібно розміщувати системи протиракетної оборони, які є у Сполучених Штатах THAAD, які здатні перехоплювати ракети на балістичні на висоті понад 50 кілометрів, де можливості навіть детонації ядерного боєприпасу наслідки не є такими, якими могли бути безпосередньо від розриву над територією, там невисоко чи при потраплянні. І це теж стримуючий фактор. І крім того, я думаю, що потрібно продемонструвати певну рішучість нашим партнерам і розмістити додаткові сили в країнах Балтії і Польщі. Тим більше, за це все відбувається, до речі, я хочу нагадати, недаремно обрана дата ця Путіним і Лукашенко. Тому що незабаром ми очікуємо саміту НАТО. І саміт НАТО відбудеться цього року саме в Вільнюсі. І це ж теж сигнал не просто Україні, це сигнал Альянсу. Путін посилає, і це черговий крок до ескалації, на який, безумовно, потрібно відповідати. Пане Олександре, тут виникає наступне питання щодо саміту НАТО. Зокрема, зараз бачу, що західні ЗМІ розмірковують, що можуть запропонувати на Вільнюському саміті Україні. Один із варіантів – це нібито повторення сценарію, як це було з Німеччиною, тобто лише частина країни вступає до НАТО, а пізніше вже інша частина. Інший сценарій – це взагалі не пропонувати вступу України в НАТО, не обіцяти от прям так з покроковим планом дій, а розширити межі партнерства до тих, які дозволяють вже нам мати право голосу в Альянсі, але не бути повноправним членом. То, на вашу думку, з огляду на всі ці погрози Кремля, ну що нам реалістичніше очікувати на цьому саміті? Я думаю, що для всіх очевидно має бути, і як мені видається, Україна буде наполягати на наступному. І це було правильно робити. Що ми маємо отримати конкретний шлях до НАТО, де має бути зафіксовано що? Не просто відкриті двері, що нам двері відкриті, і будь ласка. А наступне зафіксовано, що як тільки закінчується активна фаза бойових дій, так, і в принципі, яка призвела до того, що Україна деокупує свої території, є розгром російських військ, закінчилася активна фаза бойових дій, одразу розглядається заявка України про вступ до НАТО. Не чекаючи мирних договорів, не чекаючи якихось домовленостей, тому що це може розтягнутися на роки, розумієте? Формально, наприклад, юридично, Росія до сьогодні не перебуває, наприклад, в стані миру із Японією. Я хочу нагадати, попри те, що в них є начебто там і посольства, і все, і зв'язки в них є, але якщо вже юридично прискіпливо підійти, вони так і не зафіксували і не ратифікували мирні договори. І повірте мені, що якщо ми засвідчимо про те, що має закінчитись війна, Україна має підписати мирний договір з Росією і так далі, це може розтягнутися надовго. А от коли закінчуються бойові дії, це важливе формулювання. А до того моменту Україна має отримати відповідні гарантії безпеки. Які це гарантії безпеки? Вони викладені. З ними можна ознайомитись з українського боку, які базуються на трьох підвалинах. Перше, це надання Україні оборонної допомоги,
Конкретно проговорюється і додається фактично додаток з кожною країною, який це обсяг, яка допомога, яка зброя там може бути і так далі. Друге – це фінансова допомога, і третє – це виробництво зброї. Це захід західних компаній на територію України, де спільно будуть виробляти зброю. Це, до речі, зараз називали, звучало в ЗМІ так званий ізраїльський варіант. От я вам, по суті, озвучив практично ізраїльський варіант. Ізраїль отримав ось цих три компоненти, про які я сказав, від Заходу, від Сполучених Штатів, в першу чергу. І це, до речі, дало можливість їм розвинути і власний оборонно-промисловий комплекс, і зброю отримати. Тощо, ось такі два шляхи я бачу. Шляхи того, що нам можуть дати щось на заміну НАТО, і це прикрити таким чином, що ми не розглядаємо вашу заявку на членство там на роки, чи навіть більше. Я думаю, що це точно не те, до чого ми прагнемо. Щодо Бахмуту ще хочу запитати. В Генштабі Збройних сил все ж таки запевняють, що вагнерівці почали виходити з міста. Разом з тим, наступальні операції з боку ворога дещо знизилися, але водночас ворог продовжує артилерійські та авіаційні удари по місту і по флангах. Хотів запитати, от на вашу думку, чи можемо ми зараз скористатися оцією передислокацією та ротацією ворога? Частково дійсно виведення вагнерівців, воно триває. Вони виводять своїх терористів-найманців в місця так званих польових таборів, які є на окупованих територіях. Що будуть з ними далі робити, не знаю, побачимо. Або Пригожин з них хоч захоче робити якусь армію, він же ж 1917 рік уже обіцяє там. То може він з них буде, або і вони дійсно будуть задіяні десь в майбутньому в інших точках. Ну поки що їх дійсно виводять. Російські війська починають заходити. Питання дуже слушне і правильне. Ми частково цим користаємося, сили оборони в Україні. Але для того, щоб це використати в повній мірі, потрібно закінчити успішно ось ту роботу, яка зараз триває. Це оточення Бахмуту з флангів, з південного і північного. У наших сил є просування. Іноді це десятки метрів, іноді це навіть менше, іноді це сотні метрів, якщо це більш даліше. І наші сили просуваються і мають тактичні успіхи на флангах, це є факт. Відповідно, скажімо, межі ураження нашої артилерії мінометами ворожого угруповання в Бахмуті зростає. Там їх вибиває з цих позицій. Російські війська, незважаючи на те, що вони намагалися ще проводити ряд атак по виходу і по прориву далі на часів як, ці прориви всі блоковані, вони нічого не змогли зробити. І дещо сповільнився наступальний темп російських військ, це правда. І я думаю, що ми цим будемо користатися по мірі можливостей, наскільки успішно, швидко будуть просуватись наші сили по флангах, так далі вони і будуть діставати. Тобто будуть діставати і по шляхах сполучення з окупованих територій до Бахмуту, і безпосередньо до всіх місць дислокації і позиціонування ворога там в районі Бахмута. Тобто ця робота, вона дійсно йде, щоб цим скористатися. Пане Олександре, наостанок хочу запитати щодо російських добровольців, які знаходяться у Білгородській області Росії. В розвідці запевняють, що частина РДК і Легіону Свободи Росії залишаються там, в Білгородській області, і навіть кажуть, що частина населених пунктів прикордонних, ну, фактично не контролюється зараз кремлівською владою. То, якщо простими словами, що Україні в рамках контрнаступу, підготовки до контрнаступу, дають оці операції добровольців на території Росії? Навіщо це нам? Якщо говорити про наш інтерес полягає в тому, щоб ворог відволікався, зокрема, на проблеми, які виникають на території Росії. Це принципово важливо, тому що як би там не було, але вони будуть якось спробувати реагувати, якісь підрозділи перекидати. По-друге, щоб, в принципі, розумієте, ми зараз глобально, якщо подивитися на фронт, ми бачимо, що від Білгородщини, де вже там можна називати російські опозиційні групи, ці озброєні повстанці, відкрили другий фронт, так поступово відкривають. Там відбуваються події, там вибухи, там бойові дії, закінчуючи тим, що ми бачимо, як інтенсивно прилітає по позиціям ворога в Бердянську чи в Маріуполі, чи як нервують російські війська
на лівобережжі Херсонщини, що аж не припиняють спускати воду з Каховської ГЕС, відкривши шлюзи, навіть ціною того, що затоплюють свої позиції на лівобережжі. Тобто нервово. І ось ця географія ударів, вона збільшується, зростає. І це ще більше тримає ворога в напрузі, тому що не можна до кінця стверджувати і визначити, а куди ж саме основний удар і напрямок основного удару українських сил при контрнаступі буде. Ви сказали цю фразу «географія ударів». Я згадав, як кілька місяців тому Лавров обіцяв нам збільшити географію війни. То виходить, він був правий, але трохи в зворотньому напрямку. Пане Олександре, я вам дякую за цю розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. А друзі, зараз зробимо невелику перерву, і от в наступній ефірній годині якраз пропоную докладніше поговорити про ті вимоги Кремля щодо закінчення війни, і поговоримо про те, чи дійсно Китай пропонує віддати Росії частину наших українських територій. Але про це після перерви.